Добрий вечір. Ви дивитесь інформаційну програму «День за днем». Мене звати Володимир В'ященко. Далі коротко про головне. Затор серед полів. У Компаніївському районі вантажівка перекинулася і паралізувала рух на трасі. Аби билися серця, в обласному кардіологічному диспансері відкрили кардіохірургічну операційну. Кращі у професії. На Кіровоградщині визначили фіналістів всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2016». У випуску розлогіше. Більше сотні вантажівок опинилися у заторі сьогодні вранці на трасі поблизу села Полтавка Компаніївського району. Причина зупинки руху – вантажівка КАМАЗ, яка перекинулася на дорозі. Аварія сталася о 9:20 на автодорозі Олександрівка-Кіровоград-Миколаїв. Через сильний туман водій вантажівки наскочив колесом на грудку і авто перекинулося. З кузова та причепа висипалося близько 20 тонн насіння соняшника. У результаті рух на трасі паралізувало, сотні автівок понад годину стояли у заторі. Врешті КАМАЗ підняли і відтягли з дороги автокраном. Постраждалих у дорожньо-транспортній пригоді немає. Справа ще однієї активістки кредитного майдану зрушила з місця. Кіровоградка Ганна Стаднік взяла кредит у банку на 50 тисяч доларів, 47 з яких вже виплатила, втім залишалася винною банку ще 1,5 мільйона гривень. Суд першої інстанції проігнорував клопотання адвоката жінки надати роз'яснення, звідки ж банк взяв таку суму. Під час розгляду апеляції судді двічі відмовляли стороні захисту витребувати облікові документи банку, аби з їх допомоги визначити правильність нарахування відсотків за кредитом. На третє засідання розгляду апеляції підтримати жінку прийшли майже 30 активістів кредитного майдану. Адвокат подав клопотання про призначення експертизи кредитного договору. Суд задовольнив клопотання. Проводити експертизу будуть експерти Київської незалежної судово-експертної установи. І правильно банк взагалі здійснив нарахування. Тобто я хочу зазначити, що кожен щомісячний платіж, що входить? Туди входить, повинно входити бути тіло кредиту, там розбите по місяцям, процент, який за користування кредитом, ну і в різних договорах по-різному там є комісії. Але оцей платіж, він буде бути стандартним. Але банки зачастую, це ми хочемо довести сюди, що вони, окрім цього, що повинно бути згідно договору, вони ще туди додають інші платежі, які не передбачені договором. Дякую всій підтримці. Нашому кредитному майдані нас багато. Я думаю, що ми разом все зуміємо преодоліти. Я думаю, що правда буде за нами. Курси перекваліфікації для колишніх військових розпочалися у Кіровограді. Заняття проходять на базі льотної академії. Мета проекту – допомогти військовослужбовцям, які звільнилися у запас, адаптуватися до нових соціальних умов. Подробиці знає Сергій Михалін. Пан Андрій у Збройних силах України прослужив 27 років. Незабаром у чоловіка закінчується контракт. Відтак вирішив опанувати нову спеціальність. Йшов в армію служити давно. Чим займається люди на гражданке, тільки зі сторони. Представлення, а практичних знань або навиків не вистачає. Тобто такі курси, я вважаю, що необхідні для військових, для того, щоб перестроїтися. Такий проєкт діє по всій Україні вже більше 10 років. На Кіровоградщині – другий рік. Партнери – Норвезький університет Нурланд та Міжнародний фонд соціальної адаптації. Міжнародний фонд соціальної адаптації створений от такими бувшими військовими, які зрозуміли, що виходити в запас військовому чоловіку складно. В армії він звик до одного, а на гражданській житті зовсім інше. І взрослий чоловік втрачається при цьому. Протягом 3 місяців колишні службовці силових структур опановуватимуть менеджмент підприємницької діяльності та IT-технології. У цьому їм допомагатимуть викладачі льотної академії. Відкриття свого власного бізнесу, використовуючи сучасні інформаційні технології. Головний предмет – це розробка бізнес-плану. Вони, в принципі, до закінчення курсів повинні відкрити свою справу. За результатами попередніх курсів в академії видали книгу. В ній – історії кіровоградців, які застосували отримані знання на практиці. Як бувший воєнний льотчик успішно зайнявся підприємництвом, або бувший полковник міліції отримав навики поиска и спасания и готов заниматься волонтерской деятельностью, участвовать в волонтерских организациях поиска и спасания по норвежскому опыту. Военнослужащий, который открыл свое предприятие. Пан Андрій зізнається, особисто хотів би підтягнути знання з комп'ютерних технологій. Узнати, як працювати в інтернеті, можливості в інтернеті, тобто є теж варіанти заробітку або як роботи.
через інтернет. От узнати всі ці можливості, як це правильно робиться. Заняття проходитимуть 6 разів на тиждень по 4 години. По завершенню курсів слухачі отримують дипломи європейського зразка. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем. У Кіровограді стартує проект «Технологічна нація». В його рамках 15 містян безкоштовно навчатимуться програмуванню. Охочих здобути спеціальність вибиратимуть з-поміж переселенців, атовців та членів багатодітних родин. Проект, який ініціював фонд «Brain Basket», презентували в міській раді. До його реалізації вже підключились 22 обласні центри. Організатори мають мету до 2020 року підготувати 100 тисяч нових IT-спеціалістів. Навчання проводять на базі бібліотек. В нашому місті це буде центральна міська бібліотека. Представники фонду нададуть 10-15 комп'ютерів для навчання, які по завершенню проєкту обіцяють передати бібліотеці. 3 місяці от в такому режимі, там 2 рази в неділю по 2 години, много матеріалу онлайн і плюс офлайн. Це таке смішане образування. А в кінці пише дипломний проєкт, роботу здає. Назовем это даже, ну, это финальный проект. Это первую программу, которую напишет, издаст преподаватель. Справи сердечні. У Кіровограді в обласному кардіологічному диспансері відкрили кардіохірургічну операційну. Кімнату обладнали за останнім словом медицини та оснастили новою технікою. Тепер в обласному центрі сподіваються здійснювати більше сотні складних операцій на серці у рік. Більше про нові можливості кардіодиспансеру розкаже наша Яна Симонюк. Роботи в приміщенні нової операційної розпочались минулоріч. Тепер ремонт завершили і встановили обладнання. Лікарі розповідають, у кімнаті продумано усе до дрібниць. Навіть підлога та вентиляція особливі. Поли покриті токопроводящим лінолеумом і заземлені. Це для того, щоб апаратура, яка тут знаходиться, апарат іскусного кровообращення, терморегуляционне устройство, не визивало поміг на моніторах. Потоки воздуха тут запроєктовані і направлені таким образом, щоб будь-які мікроорганізми, будь-які бактерії, да, то, що може потенціально зробити в рані якісь нехороші речі, щоб вони в рану не попадали. Крім оздоблення, операційно оснастили сучасним освітленням та обладнанням. Серед нього – прилади для штучної вентиляції легень та кровообігу. Останній дозволяє зберігати нормальну температуру тіла під час операції на серці. Ємкость, в которой происходит забор крови и в которой обеспечивается газообмен, которая насыщается кислородом и возвращается обратно в пациента, нагретая с помощью водяной бани до нормальной температуры тела во время операции. Завдяки новій операційній лікарі зможуть робити складні операції на серці у Кіровограді. Це і коронарне шунтування, і протезування сердечного клапану та інші хірургічні втручання. Допомагатимуть в навчанні кіровоградським лікарям спеціалісти з інституту Амосова. Його керівник відзначив, що консультації вже проходять і столичні кардіологи на початковому етапі братимуть участь у операціях місцевих колег. Ваші фахівці двічі приїжджали на навчання до нас. Тому що хірург у вас досвідчений, але треба готувати команду, тому що в одній операції на серці приймає участь 9 медпрацівників. На новій операційній в кардіодиспансері планують не зупинятися. Що не нужна кардіореанімація здесь на етажі, я думаю, що це вже в такому, ну, в недалеком будущем мы уже поставим этот вопрос и перед областным советом для того, чтобы этот цикл был закончен. Крім того, заклад отримав нове лабораторне обладнання. Знаю, що для того, щоб власне повністю говорити про укомплектування сим чим необхідним, потрібно лабораторне обладнання. Обласна державна адміністрація разом із депутатами обласної ради хочемо вам презентувати таке обладнання. Завдяки відкриттю операційної кардіодиспансер став членом Асоціації серцево-судинних хірургів України. Яна Семнюк, Сергій Баранюк. День за днем. Крок до ефективності. Цього тижня за ініціативою народного депутата України Станіслава Березкіна у Бобринці стартував цикл семінарів для депутатів районних та міських рад. Керівник програми практичної політики в Інституті політичної освіти Олександр Солонтай розповів місцевим депутатам особливості процесу об'єднання громад. Протягом 4 годин спілкування лектор пояснив можливості процесу децентралізації, особливості бюджетних та земельних відносин на місцевому рівні. У Бобринці побувала і наша знімальна група.
Бобринецька об'єднана громада – одна з перших утворених в Україні. У зв'язку з цим у місцевих органів влади виникло багато питань і проблем. Пояснити перспективи та можливості об'єднання громад до Бобринця приїхав експерт Інституту політичної освіти. Треба брати максимум, особливо з нашої держави, яка ще поки що не зрозуміла, що місцеве самоврядування кінцево змінить нашу державу. Треба витягувати з неї по максимуму. А зокрема, для цього потрібно включитися повністю в процес не тільки формування об'єднаної громади, але й в процес конкуренції за економічний розвиток з іншими громадами, які в Україні зараз створюються. Сьогодні в Бобринці вперше ми стартуємо з ініціативою «Місцеве самоврядування. Крок до ефективності». Це дуже актуальна тема, тому що сьогодні відбулися зміни в бюджетному кодексі в питаннях децентралізації. Прийнятий закон про об'єднання територіальних громад. І не дивлячись на те, що в районних і місцевих радах дуже багато досвідчених місцевих депутатів, з'явилося дуже багато нових облич. Протягом 4 годин у залі тривала дискусія. Експерт розповів депутатам про переваги, які на сьогодні отримали понад 200 об'єднаних громад, зокрема й Бобринецька. Повинні дати знання, вперше за все, щоб депутат зрозумів своє призначення, що він обраний громадою, підзвітний перед громадою і повинен робити все можливе і іноді й неможливе, для того, щоб людям в громаді стало жити краще. Пізнавальна лекція стала для депутатів, яких на місцевих виборах обрали вперше. До цього разу я, скажімо так, осторожно до цього відносилася з боязню, бо я така по своїй природі консерватор. Але почувши сьогоднішню лекцію, я думаю, що надто швидше об'єднувати громади. І думаю, що користі буде більше, що село не занепаде, чого я дуже боялася. Протягом 2 місяців подібні тренінги планується провести у Компаніївському, Кіровоградському, Добровеличківському, Вільшанському та Новоукраїнському районах. Олександра Ільченко, Сергій Баранюк. День за днем. Афганців привітали напередодні свята. Сьогодні учасники війн на території інших держав вітали з нагоди 27-ї річниці виведення військ з Афганістану. Міський голова Кіровограда Андрій Райкович вручив воїнам грамоти, подарунки та грошову допомогу. По 1 000 гривень цього року отримали 75 афганців та 6 родин загиблих вояків. Ми тісно спілкуємося і будемо спілкуватися. Робили, робимо і будемо робити все можливе, а краще все необхідне для того, щоб люди заслужені дійсно отримували і від держави, і від міської громади все, що необхідно для їхнього життя. Четвірка кращих на Кіровоградщині визначили фіналістів всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2016». За звання кращого у другому турі змагалися 20 претендентів в різних номінаціях. Упродовж 2 днів конкурсанти показували свої вміння працювати з дітьми та проходили фахові завдання. За результатами випробувань члени фахового журі визначили 4 фіналістів. Так, у номінації «Англійська мова» перемогла Лілія Яструб. Найкращим математиком стала Оксана Курлова. Сергій Савенко переміг у номінації «Захист вітчизни» та Сергій Колісніченко у номінації «Історія». Вони представлятимуть нашу область у заключному турі конкурсу «Учитель року», що відбудеться у квітні. Хтось був кращий в одній номінації, у когось більш вдалим був проведено урок, якийсь момент показаний свій особистий, у когось був кращий навчальний проєкт чи щось, але результати були настільки близькими, що журі було готове відправляти, ну, принаймні 3 конкурсантів точно на всеукраїнський конкурс. Тому нам було достатньо важко вибрати одного представника. Будемо готуватися. В нас є прекрасні методисти. Нам дуже допомагають викладачі Кіровоградського державного педагогічного університету, наприклад, голова журі Козир Ірина Анатоліївна. За такої підтримки, я думаю, що ми зможемо продемонструвати належний результат і на всеукраїнському етапі. Цим випуск новин ми завершуємо. Якщо вас зацікавив наш відеоматеріал, шукайте його на нашому сайті kodetrk.tv, а важливу інформацію надсилайте на електронну адресу dzdn.ukr.net. А ми побачимося вже незабаром в ефірі каналу «Кіровоград». До зустрічі!